Вони проводять в експедиціях більшу половину свого життя. Живуть у теперішньому часі, але весь час у пошуках минулого. Мають справу з тим, що з'явилося ще за кілька тисячоліть до нашої ери. Своєю роботою археологи живуть, а ще дають людям пізнання історії та спадщини давніх культур. Це народження, якщо воно є, воно буде. Тому що випадкова людина сюди не з'являється. Да, ти або розумієш землю, або не розумієш. Тому що запитати у землі, і щоб вона тобі розповіла щось, ну, це треба вміти спілкуватися. Як кажуть, археологи – дивні люди. Ну, можна, кажуть, спілкуватися з людьми, забрати у них інформацію. Можна спілкуватися там, ну, з тваринами, теж можна зрозуміти якусь інформацію. Ну, археологи – ті, які не спілкуються з своїм об'єктом, яким займаються. Ми займаємося давніми людьми, але ми їх не бачимо. До Дня археолога, причетні до професії, зібралися в Ужгородському замку. Тут провели науково-освітній захід, говорили про археологію Закарпаття, історію, сучасний стан, виклики та перспективи. В одному залі зібралися відомі археологи краю, ділилися своїм досвідом роботи, розповідали про знахідки. Розказали науковці про основні труднощі в роботі. Напевне, виклики стоять перш за все у якихось питаннях економічних, звичайно ж, тому що так чи інакше наука, навіть культура, мистецтво – все пов'язано із економікою, із людьми, з підготовкою нового покоління, нових науковців. Тобто є багато різних таких моментів, які ми сьогодні якраз і дізнаємося, проговорюємо їх, і саме для цього у тому числі такий захід буде проводитися. Олександр Дземба, свідомий на Закарпатті археолог та дослідник Невицького замку, розповів про школу юного археолога, що працює в області. Розказав, як готує майбутніх науковців, а ще як війна змінила роботу галузі. Дуже багато маємо вихованців. Вихованці працюють в наукових закладах по всій Україні. Їх дуже багато. Війна оця от має свій відбиток на всі сфери діяльності, в тому числі на археологію. Виїжджати нам досить важко. Досить важко, тому що відсутність транспорту, відсутність фінансування. З'являються деколи спонсори. От. І один з них – це такий неймовірний випадок. Це людина приїхала з фронту, мій бувший вихованець, і погодився оплатити дітям екскурсію автобусну по області повністю. І сказав, що ми за це воюємо. Проте у галузі перспектив чимало, адже археологія Закарпаття знатна у всій Європі, а археологічна спадщина України є однією з найбільших і найбагатших у ЄС. Та й фахівців, відданих справі, які готові і далі досліджувати історію, чимало.